Блок живлення моделі Chifts PPS 550 FC доступний для придбання в міліампер-година Зеніторба. Цей блок живлення відрізняється високою якістю та передовими технологіями, що дозволяють забезпечити стабільну роботу комп'ютерної системи. Однією з головних переваг блока живлення Chifts PPS 550 FC є його технологія перетворення напруги DC-DC, що забезпечує стабільну та постійну вихідну напругу. Крім того, блок живлення оснащений унікальною схемою активної корекції коефіцієнта потужності PFC, яка допоможе ампер-годиною підтримувати оптимальний рівень споживаної енергії. Ще одною важливою особливістю блока живлення є резонансний конвертер LLC, який допоможе ампер-годиною уникнути втрат енергії та забезпечити високий коефіцієнт корисної дії. Завдяки цьому, блок живлення Chifts PPS 550 FC є ефективним та енергозберігаючим, що підтверджено сертифікацією 80 Plus Gold. У блока живлення також встановлений тихий 120 мм вентилятор з автоматичним контролем швидкості AFC, що дозволяє ефективно відводити тепло. Блок живлення також має модульну систему підключення кабелів, що полегшує процес монтажу. Розміри блока живлення Chifts PPS 550 FC 140 мм, що дає можливість легко встановити його в будь-який корпус, що підтримує форм-фактор АТХ. Крім того, довжина кабелів блока живлення складає до 650 мм, що робить його придатним для використання в великих комп'ютерних системах. Безпека також є важливою складовою блока живлення Chifts PPS 550 FC. Він оснащений низкою захисних технологій, що включають захист від надструмів, OSP, захист від перегрівання, OTP, захист від перевантаження, AP, захист від перенапруги, ОВП, захист від короткого замикання, SCP, захист від пониженої напруги, УВП, та захист від перенапруги та стрибків напруги, SIP. Таким чином, блок живлення Chifts PPS 550 FC є надійним та ефективним рішенням для вашої комп'ютерної системи. Ви можете придбати його в міліампер-година Зеніторба.